Тема 31 і 32. Становлення України як незалежної держави творення нової України. Параграф 18. Характер та тенденції розвитку міжнаціональних відносин у сучасній Україні із перших днів незалежності Україна проголосила рівність усіх громадян держави незалежно від їхньої національності. Рішуче було засуджено будь-які спроби нагнітання міжнаціональної ворожнечі, верховенство одних націй над іншими. Водночас, головна увага зверталася на розвиток національних культур та мов. Безперечною заслугою молодої держави стала розробка законодавчої бази, що врегульовувала міжнаціональні відносини і виключала можливість розпалювання в Україні міжнаціональних конфліктів. Після проголошення незалежності України було створено комітет у справах національностей при кабінеті міністрів, згодом реорганізований у міністерство, нині Державний комітет у справах національностей та міграції. На нього було покладено функції відродження та розвитку мов, культур, вільної реалізації духовних потреб усіх національностей, що проживають на території України. Турбота про розвиток національних меншин стала однією з ключових проблем національної політики української держави. 1 листопада 1991 року Верховна Рада України прийняла декларацію прав національностей України. У ній підкреслювалось, що в Україні гарантуються рівні економічні, політичні, соціальні та культурні права усім народам, національним групам і громадянам. Іншим важливим документом став закон про національні меншини в Україні. Він зафіксував право кожного народу на культурно-національну автономію, творення своєї національної культури, відродження історико-культурних традицій, використання національної символіки, відзначення національних свят, сповідування релігії, задоволення потреб у літературі, мистецтві, засобах масової інформації, створення національних культурних та навчальних закладів. Сьогодні в Україні діють сотні організацій національних меншин. Україна рішучо виступає проти виявів сепаратизму як у своїй державі, так і в інших Грузії, Азербайджані, Сербії та інших. Законодавча база щодо міжнаціональних відносин, що функціонує в Україні, визнана світовим співтовариством взірцевою. У Верховній Раді України плідно працює комітет із питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин. Єдиною складною проблемою міжнаціональних відносин в Україні у 1990-2000 роки було повернення кримських татар на історичну батьківщину. Їх повернення іноді викликало спротив частини населення Кримського півострова, особливо проросійськи налаштованого. Кримським татарам чинились перешкоди в отриманні земельних ділянок для будівництва житла, соціальної допомоги, влаштуванні на роботу, розвитку власного бізнесу. Незважаючи на це, на півострів за роки незалежності переселилося більше 200 тисяч кримських татар. Згуртованості народу і захисту його інтересів сприяв представницький орган Меджліс. Завдяки його конструктивній позиції вдавалось розв'язувати чимало проблем. Натомість російська агресія зруйнувала усі здобутки у відродженні кримсько-татарського народу на своїй історичній батьківщині. Одним із інструментів російської агресії проти України стало роздмухування міжнаціональних проблем в Україні, проте цей інструмент виявився безперспективним.